організаторам за те, що з'явилася нова локація, новий поштовх для творчості дизайнерів, новий майданчик, на якому ми можемо показати свої успіхи. Багато цікавих талановитих дизайнерів сьогодні представлено, і я бажаю процвітання в цьому руслі. Вразили колекціями, особливо львівські дизайнери, це і Катерина Кароль, і Уляна Недошитко, і Тата Каліта. Колекції були чудові і надзвичайні. І з відгуків наших гостей ми зрозуміли, що наше шоу вдалося.